Привітулі, мої кіцюнечки і кіцюни. Ніколи не вміла себе знімати в зеркало, но от рішила поздороватися з вами іменно з цього міста, щоб хоч змінити локацію. Я вже оділась, підкрасилась, собираюсь їхати в Іванків по ділам. Чесно говоря, не думала прям от спеціально туди їхати і возвращатися обратно, а хотілося їхати по дорозі до мами і все порішати. Но не виходить. Треба їхати сьогодні, а до мами я поїду через пару діньочків. От. Так що їдемо в Іванков, включусь вам уже в машині. До включення. Їдемо, кіцюньки. Я після того, як виключила телефон вдома, перед виходом, вспомнила, що давно брошечки свої не вигулювала. Ну-ка, думаю, дай-ка я загляну в свою шкатулочку з брошельками. І от, вирішила надіти сьогодні такого паучка. Ну, во-первых, він по цвітовій гамі підійшов. Жовте і синім сочетається хорошо, завжди виграшний варіант. Ну і, звісно, символічно, як символ того, верніше, що ніколи не можна здаватися. Ж подивіться, паучок, таке насікоме, яке, скільки його паутину не рви, він все одно плете її заново. Причому на тому ж самому місці. Те, що я говорю, що не треба здаватися. От мої не самі легкі времена, коли я учусь жити без зямушки мого, я вирішила його надіти як символ того, що здаватися не можна. Життя продовжується. А брошечки я почала збирати. У мене є невеличка колекція. Хто не бачив, може зайти подивитися. У мене відео про це є. Я вам тут оставлю силочку. В верхньому правому углу буде така буковка «І». Туди нажати треба, і воно переведе вас на це відео. Треба буде обов'язково, хоч би не забудь вам поставити туди. Я в своє время просто якось случайно узнала про некую політичну діятельницю, дипломат, жінка-дипломат, жінка-політичний діяч, перша жінка, госсекретар США, Мадлен Олбрайт, в якої була замечательна колекція брошек. І причому вона їх носила не так просто, знаєте, для украшення одежди. Ні, у неї завжди на кожний случай брошка була со смислом, яка передавала її настроєння перед тою чи іною зустрічі. І всі про це знали, і завжди з нетерпінням чекали, яку ж вона в цей раз надіне брош, який настрій у неї для переговорів, або для того, щоб підписати якийсь договор. Ну, в общем. Так от, коли в неї такі дні були не очень хороші, знаєте, щось не ладилось, погані якісь такі, ну, в общем, вона надівала різних жучків, м'ясоїдних тварин, животних. А коли були хороші предпосилки, які сходу діла, вона показувала своїм партнерам, що вона предрозположена к тому, щоб договоритися, і що в неї хороше настроєння. І тоді вона надівала цвіти, бабочки. У неї навіть була брош в виді воздушних шариків. Хоча, як по мені, це, звісно, така брошка, ну, більше, мабуть, інфантильності, такого дитячого більше настроєння. Но, тем не менее, вона теж дозволяла собі надівати її. А от коли у неї було настроєння таке, знаєте, незговорчиве, резке, настроєння для
неуступчивости и драки в кавычках в переговорах до конца, знаєте, на своєму настаювати якось так, ну, якісь такі моменти острі в її житті, вона надівала брошку в виді пчели. При этом говорила, что летай, вернее, порхай, как бабочка, а жаль, как пчела. Я не знаю, чья це цитата, не помню. Ну, что-то мне мережиться, что це чи не Мухаммед Алі це сказав. Чи це вона сказала? Ні, по-моєму, це Мухаммед Алі сказав. В общем, чесно, кицюньки, не помню, поэтому не буду умничать. Но обязательно подивлюсь в інтернеті, гляну, все-таки, хто ж це сказав. І таких случаїв, множество про неї написано в інтернеті, дуже багато інформації, як вона з помощью брошей виражала своє отношення к тому или іному событию. Це дуже інтересно почитати. Почитайте. Я думаю, вам понравиться теж. Такі от символічні у неї були завжди задумки. В общем, выбрала я брошку, а потом думаю, дай-ка я погляжу, чем мне сегодня пирснуться. У меня ж куча-куча разных пробничков. Нашла Шанель номер 5. Я, конечно, на комсь, я, коли чую аромат, в принципе, мне нравится. Ну, як, знаете, вот нема такого якогось невосприятия, да? Но коли я сама набризгалась, я чесно скажу, я зараз сижу, я не можу, я прям, мені не нравиться, я задихаюсь, вообще, я не балдею. У мене Света на роботі, вона, коли їй не нравиться аромат, то вона завжди каже, от мені каже, хочеться зробити так, типа, видихнути його, откашляться. От мені зараз теж так хочеться, я тепер її розумію, що вона мала в виду. А в неї, як не странно, на жасмін така реакція. У мене я догадуюсь, на яку ноту у мене ця реакція. От, тому що в цьому парфюмі в самому началі, в верхніх нотах, заявлені альдегіди. Я не люблю альдегіди, це синтетичний аромат, який вообще, как бы, сам по собі пахне прогорклим маслом. Ну, почему-то парфюмери дуже люблять їх применять і сочетати з другими різними натуральними ароматами і виводить якусь формулу, знаєте, такого довгого звучання, що ли, не знаю. Ну, то, що воно продлеває звучання, це да, тому що альдегіди – верхня нота, а дляться вони прямо через весь аромат, далеко-далеко, і вже даже конечні ноти, а вони все одно чувствуються, ті альдегіди. От іменно вот этот вот прогорклостю такою, знаєте, не горчинкой, вот есть прикольная горчинка, вот если есть в парфюме, например, нотки полыни, к примеру, да, вот, это такая горькость приятна, а это именно не горька, а прогорклость. Короче, фу, не нравится мне, и вот, вот так вот хочется все время, наче его отогнать. Такий нав'язчивий якийсь цей іде альдегідний шлейф, не знаю, як це назвати. Хоча сама піраміда просто великолепна в Шанельці, я маю в виду Шанель номер 5. Особливо середина, все те, що я люблю. Ну, вверху, давайте почнемо зверху, от ці альдегіди йдуть, так? Потім, значить, там є нота персика, іланг-іланг, нейролі, це цвіти, кстати, от альдегіди, вони прогорклость дають, а нейролі – це цвіти горького апельсина. Ну, хоча, звісно, вони горічу не пахнуть, ні, ні в якому случаї, це ніжність і все таке. Потім, що там ще, бергамот, по-моєму, впереді йде. А серединка – все саме моє любиме. Ландиші, жасмін, роза, в общем, цвіти, конечні ноти – це дубовий мох, там, по-моєму, в
ванільку, навіть без ванілі, в Шанельці ваніль, вона дуже часто зустрічається іменно в кінці. Потім, що там ще, ваніль, пачулі, пачулька, потім іде сандал. І от ще ноту, яку я люблю дуже, вітівер. Вітівер – це така нота, яка, ну така вона неоднозначна. У неї аромат землянисто-древесно-пряний. І от коли її парфюмери сочетають із другими нотами, вона просто починає іграти невероятними красками ця нота. Особливо от в кінці, да, от вітівер, Вітівер, він в кінці завжди дуже благородно, що ли, я би так сказала, звучить. Но, блін, ці альдегіди чортові перебивають всю красоту от цієї піраміди. Нафіга вони туди вплили, ці альдегіди, я не розумію. Ну, взагалі, я розумію, звісно, для того, щоб от це звучання продлилось, щоб воно безконечне було. Вот. Но я думаю, що іменно вони мені дають от эту неприятную такую. Чмих-чмих хочеться зробити. А я ж ще, представляєте, дурбецело. Взяла, добризнула собі отак от раз за ухо і сюди за ухо. Хоча правило у мене ніколи не отут от близько на себе не наносить аромат. Тому що якщо він тобі не нравиться, то просто буде так роздражати в течені дня, що капець. От. Я не знаю, що я за уші бризнула. Не знаю. Якось автоматично вийшло. Хоча я ж повторяюсь, що я давно цієї привички ізбавилась. Один раз я подивилась, як правильно наносить парфюм, желательно наносить десь на одежду, знаєте, от під локтями, от ви коли жестикулюєте, от йде аромат, він ненавязчиво, не б'є в нос по-сумашедшому, а вроді би є, вроді би його нету, як-то так, не надоїдає в течение дня. От я обично так ділаю. На одежду. Ну і, відповідно, іноді бризгаю на волоси. Хоча, теж, кстати, на волоси не сильно рекомендують. Ну, я просто на хвост іноді бризгаю, ну, на гульку. Він тоді довго держиться, в волосах взагалі ж аромат довго держиться. От. На зап'ястя, от коли говорять, що ну, от бризгають, наприклад, аромат на зап'ясті, то оказується, що отак от робити не можна. Треба дати, поки аромат сам туди впитається, в кожу, і тоді ви будете вже чувствувати непосредственно, як, чи близько до кожи сидить, чи середнє, чи от як взаємодействує аромат з вами. Взагалі, звісно, там ціла наука про ці різні затести. Вот. А ми ж то як завжди, бризнули і з таким діловим видом розтираємо, значить, свої зап'ястя, потім нюхаємо, куди ваше діло. Ні, так не можна. Ну, звісно, якщо хто так і робить, нічого страшного, я сама так роблю. Мені кажеться, що коли розтираєш, то аромат швидше якби віддає от тепла тіла, і плюс ще ж іде розтирання, теж тепло виробляється, що він швидше відкриватися починає. Це я так думаю. Ну, бачите, а професіонали говорять, що такого робити не можна. Що треба дати розкритися аромату само собою, не допомагати йому, щоб він сам якби діяти почав. Ой, кицюньки, що вам сказати о Голлівуді? Так що, оце так, сижу зараз і пахну, але не тим, чим хотілося би. Мені не подобається. Ладно, я зараз вже виключаюсь, бо доїжджаю до такого місця, де вже повинна бути зосередоченість і внимательність на дорозі. Вот.
Встретимся уже с вами в следующем видео, китюньки. Целую, люблю, ваш Делеон. Паутинку мы будем свою плести, чтобы не случилось. Все будет хорошо.